Дослідницька робота «Первоцвіти рідного краю». Другий етап Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань» у номінації «Пізнаймо природу». Підготував учасник гуртка «Юні друзі природи» комунального закладу «Чаплинський ліцей» Дубовиківської сільської ради Дніпропетровської області. Учень 5 класу Олексюк Владислав Миколайович, керівник Олексюк Тамара Леонідівна. Актуальність дослідницької роботи у зв'язку із складною екологічною ситуацією в країні в наші дні ми маємо багато уваги приділяти навколишньому середовищу. Матеріали роботи підтверджують, що на території нашої громади є балтійські системи та лісосмуги, які потребують очищення від сміття та контролю за внесенням пестицидів і гербіцидів для сільськогосподарських культур. Прислідницька робота дає можливість нагадати про незаконний збір і реалізацію рідкісних первоцвітів, занесених до Червоної книги України, всіх видів пролісків шафран, брандушки, горицвіту, став головною причиною швидкого скорочення їх ареалу. Мета дослідницької роботи – дослідження видового складу первоцвітів, їх територіальне розміщення в рідному краї. Завдання – дослідження. Дізнатися, які рослини є первоцвітами в рідному краї. Визначити основні ознаки, що об'єднують ці рослини. Поширити свої знання про первоцвіти нашої місцевості. Виготовити пам'ятку, розповсюдити її. Первоцвіти називають першими усмішкою весни. Саме вони ніжні і тендітні. Першими відчувають, що не зовсім теплі, але вже приємні промінчики весняного сонечка. І як прикро, що деякі з цих квітів на межі зникнені. Шафран – крокус весняний, трав'яниста багаторічна рослина. Квітне – 3 тижні з початку березня місяця. Темно-зелені вузькі листики, квіти – лілові, білі, інколи смугасті. Фіалка звичайна. Більшість фіалок маленькі, багаторічні рослини, але деякі однорічні, а деякі невеликі кущі. Кольори квіток змінюються залежно від виду. Багато з них фіолетові, звідси походить її назва. Гусяча цибулька – це багаторічні трав'янисті рослини. Цвіте навесні, одні ростуть на відкритих, добре освітлених місцях, а інші в тіні. Грунти повинні бути пухкими, родючими, вологими, але без застою води. Розмножуються насіння та дочірніми цибулинками. Калюжниця – багаторічна трав'яниста рослина. Є одним з найпрекрасніших первоцвітів після довгої зими. Під час цвітіння від рослини неможливо відірвати очей. Квітки великі, правильні, розміщені на довгих квітконіжках у пазухах листів. Проліски. Вирощують проліски для озеленення на газонах, клумбах, на зрізування, маленькі букети та для вигонки у теплицях. Найкраще вони ростуть суцільними куртинами під різними листяними деревами. Більшість видів пролісків ранньовесняні, медоноси і пилконоси. Горицвіт. Одна із перших весняних квіток, поява якої знаменує пробудження природи – трав'янистий багаторічник. Квітки поодинокі, з блискучими жовтими пелюстками, розташовуються на кінцях стебел. Квітки розкриваються в сонячну погоду, вночі та похмурі дні вони закриваються. Ознаки, що об'єднують ці рослини – перше весняне потепління, раптові снігопади і заморозки, яскраве забарвлення привертає увагу комах запилювачів. Короткий час ці рослини ростуть, тому вони мають невеликі розміри. Запам'ятайте назви первоцвітів нашої місцевості – пролісок, медунка, гусяча цибулька, пшінка, фіалка звичайна, калюжниця, горицвіт весняний та інші. Правила, яких треба дотримуватися. Наривіть первоцвітів, а тільки милуйтесь.
майже усі види первоцвітів занесені до Червоної книги. Їх кількість у природі щороку зменшується. Торгівля первоцвітами заборонена і карається законом. Свідомо відмовтеся від купівлі квітів. Станьте на захист первоцвітів. Цінуйте кожну рослину. Висновок. Підводячи підсумок своїх досліджень, хочу зауважити, що всі первоцвіти мають особливу будову, невеликі за розміром рослини. Квітки яскравого забарвлення, підземні частини рослин, кореневища або цибулин, що допомагає їм цвісти навіть в холодну пору. Тому ми маємо берегти і цінувати красу природи, примножувати її, створювати умови для їх поширення, слідкувати за викиданням сміття у спеціально виведені місця, поширювати інформацію про наслідки зниження.